Коли Росія перестане стріляти, закінчиться війна. Коли Україна перестане стріляти, закінчиться Україна. Це дві дуже класичні тези, дуже метафорично, але їх не почув і не зрозумів Володимир Зеленський. Він не розуміє одного – не ми почали цю війну. І те, що сьогодні Дмитрій Козак і Андрій Єрмак перебувають в дуже жорсткому зв'язку і постійно працюють, це ознака того, що сам Зеленський, який нічого не розуміє, не буде йти на якісь розриви, серйозні якісь дії, які могли би врятувати ситуацію. Пристайко, який не дурний чоловік, він же ж трошки щось розуміє, але який відчуває свою залежність, який не хоче втрачати посаду, не буде ні на що йти. І в нас, на великий жаль, ми йдемо тим шляхом, який як негативний окреслював Черчі. Миру ми не отримаємо. Чим більше буде поступу, тим більше буде апетитів Росії. Доброго дня усім глядачам та читачам інформаційного агентства «Журналіст». Сьогодні будемо говорити про ефективність роботи Верховної Ради. І гість нашої студії сьогодні – народний депутат чотирьох скликань, політичний експерт, журналіст Тарас Чорновіл. Вітаю вас. Доброго дня, вітаю так само. Дякую, що прийшли. Одне з ключових питань, яке піднімав, на якому апелював чинний президент і його команда – це мир на Донбасі. Припинити стріляти, мир будь-яким шляхом, треба це все питання урегулювати. Ваше бачення тих кроків, які робить президентська команда на цьому шляху? Давайте пишу тезово. Пункт перший. Насправді він навіть цього не обіцяв. Він там працювали дуже мілі політтехнологи, які розуміли, що він не буде виконувати нічого того, що вкладають люди в його очікування від нього. Дуже добре розуміли, тому і обирали, зуміли скосити голоси і від патріотичного, проєвропейського, і відверто ватного, абсолютно відверто проросійського крила українських виборців. І там набрали. Тому він не обіцяв, він говорив про своє бачення. Він не казав, я принесу мир. Він казав, я бачу країну, яка там має мир, все. Він дав тільки одну єдину червону лінію, до речі, яка була в інавгураційній промові. Я вже не говорю про Париж, там вже появилося під тиском, під пресингом вулиці. Але до того була єдина. Я готовий дати мир будь-якою ціною, крім одної. Одна єдина, яку не дати, це відмова від територій. Тобто зрозуміло, що формально президент України не може визнати Крим російським. Це зрозуміло, що не може формально визнати. Інше, що він може припинити юридичні процеси, може припинити тиск, може припинити вимагати санкції проти Росії. Це вже інша річ. Але формально він не відмовиться. Все, більше ніяких обіцянок не було. А далі пішов вже в ході президентських повноважень дуже багато дивних речей. Наприклад, сова. Просто треба перестати стріляти. Вибачте, але генсек НАТО колись дуже чітко сказав, що коли Росія перестане стріляти, закінчиться війна. Коли Україна перестане стріляти, закінчиться Україна. Це дві дуже класичні тези, дуже метафорично, але їх не почув і не зрозумів Володимир Зеленський. Він не розуміє одного – не ми почали цю війну. Не ми на ній, там як вся його кампанія проходила, що хтось на війні наживався. Війна нав'язана Росією. Війна відбувається тому, що Росія її не хоче закінчувати. От зараз ми перестали стріляти. У нас певний період, восени, і зараз січня знову, зростає кількість загиблих. Війна закінчилася. Ми не стріляємо, ми не наступаємо, ми не провокуємо. Більше того, зараз оцими рішеннями про точкові відведення ми фактично визнаємо логіку дій Росії, яка заявляє, нас там нема. Там немає єдиного командування, там якісь є ополченці, незорганізовані, яких в різних місцях по-різному стріляють, ми на них не можемо впливати. Ми ж знаємо, що там є пряме російське командування. Ми розуміємо, що там вже навіть самих ополченців, їхніх так званих, фактично немає. Це вже переважно кадрові російські військові, а місцеве населення використовують, як правило, на другорядних, там абсолютно рядових там постах і блокпости, ще там щось. А військові, обстріли, все інше, це російські військові роблять. Є два армійських корпуси, які чітко тримають цю лінію кордону. Ми цими заявами, цим всім ми ніби кажемо, ми там не бачимо російського чи спрямованого командування, ми бачимо якісь окремі групи, ми стараємося їх ублажити, і тоді в нас буде мир. Чи буде від цього мир? Ну ми ж бачимо, зробили ніби все. Якби з того боку був цивілізований партнер по переговорах, і якби була вина обоюдна, тобто і ми винні, і вони винні, так? Такі війни бувають. І в цей момент ми домовляємося, ми перестаємо стріляти, ті теж дивляться, їм якось незручно, і вони теж не стріляють. Вони стріляють. І чим більше ми будемо говорити про мир будь-якою ціною, тим стріляти будуть більше. Вже Черчилль це колись сказав, дуже абсолютно теж метафорична фраза, що коли ви між миром і там багатством, якимись там іншими там речами позитивними, меркантильними, обираєте їх, ви не дістанете ні миру, ні хліба.
тому що війна все одно все забере. І чим більше буде поступок, тим буде гірше. У Зеленського, мені здається, є люди, які це дуже добре розуміють. А у нього в середовищі є так само люди, які зорієнтовані на Росію, які працюють в напрямку російського плану. Я буду конкретизувати. Мова йде про Андрія Єрмака, який повністю контролює всю зовнішню політику. Ми бачимо з половинчастих заяв Вадима Пристайка, який є формальним міністром закордонних справ, коли він робить якісь заяви, а потім він їх скасовує. Коли його не пускають на саміт ювілейний НАТО, він не їде на саміт ювілейний НАТО, потім йому кажуть, ні, треба поїхати, тому що у нас скандал в Україні, він туди терміново їде. Йому не написали, що говорити, він сказав хороші, правильні речі. Йому написали, що говорити, він говорить якусь таку страшну єресь, відверто проросійську, тоді правда, з тими відведеннями, коли він говорив речі, які я взагалі перепитувався, тоді дивився ще раз на посилання, чи це слова Лаврова, чи це слова українського міністра закордонних справ. Тому насправді дипломатична служба в Україні зруйнована повністю начисто. І в нас діє режим певних регуляторів, регулювальників. От регулювальник Андрій Єрмак, але він особисто має контакт з Дмитрієм Козаком. Це російський колишній віце-прем'єр, а сьогодні вже заступник голови адміністрації Російської Федерації, президента Росії, який є відомим технологом і режисером всіх заморожених і незаморожених конфліктів. Придністров'я, Абхазія, все, що відбувалося за часів Путіна, все це робив Дмитрій Козак. План Козака для Придністров'я Молдови. Відомий. Цей же ж план майже слово в слово приписаний для України. І те, що сьогодні Дмитрій Козак і Андрій Єрмак перебувають в дуже жорсткому зв'язку і постійно працюють, це ознака того, що сам Зеленський, який нічого не розуміє, не буде йти на якісь розриви, серйозні якісь дії, які могли би врятувати ситуацію. Пристайко, який не дурний чоловік, він же ж трошки щось розуміє, але який відчуває свою залежність, який не хоче втрачати посаду, не буде ні на що йти. І в нас, на великий жаль, ми йдемо тим шляхом, який як негативний окреслював Черчилль. Миру ми не отримаємо. Чим більше буде поступок, тим більше буде апетитів Росії. Їм не потрібно, на чомусь думають, що Росії було потрібно тільки Крим і якихось кілька депресивних районів Донецької і Луганської області, знищених, зруйнованих. Навіщо вони їм? Вони їм 100 років не потрібні, їм потрібна Україна. Тоді ключове питання, взагалі, на вашу думку, чи можливе повернення Україні територій, ті, які зараз не під контроль? Я маю на увазі і Донбас, і Крим. Вони дуже різні. Якщо Крим, Росія навіть конституцію свою записала, то ми розуміємо, що повернення Криму може відбутися тільки одним шляхом. Це шляхом початку серйозного розпаду, руйнування самої Росії. Чи це можливо? Так, це можливо. Чи ми можемо це прискорити? Навряд. Ми можемо щось інше зробити. Коли Путін відійде в пекло, ми розуміємо, що там можуть бути деструктивні процеси. Це є особливість психології диктаторів. Сам психологію вивчав і з певністю можу сказати, диктатори не готують собі спадкоємців. Вони бояться спадкоємців. І Каддафі, і Саддам Хусейн, вони не готували спадкоємців. І виявилося, вони впали, а не було кому там підхопити, підтримати. Навіть після їх смерті такої природної починаються конфлікти. Велика ймовірність того, що Росію почне розривати після падіння Путіна, і в той момент російські певні лідери, які захоплять там владу в Москві, для того, щоб отримати підтримку у світі, вони будуть звертатися до Заходу. І на той момент Захід має пам'ятати, що Крим – це Україна, що Крим мають Україні віддати. І вони мають поставити перше питання росіянам, перше, можливо, здайте ядерну зброю, а друге питання росіянам має стояти наступним чином. Віддайте Крим Україні, після того дістанете підтримку. Якщо цього не буде, навіть найдемократичніші російські лідери, я про Навального не говорю, той чітко сказав, Крим – це Росія, Крим – наш, але не такі, як Ксенія Собчак, інші, а я не думаю, що таких там є перспективи в Росії прийти до влади, але навіть вони будуть гратися всякі ігри. Скажімо, повторний референдум. Який повторений референдум під контролем 100% російських спецслужб в такому Криму, яким він є сьогодні. Заселений росіянами? Так. Тому результат спрогнозований, тому повернення Криму, ми маємо працювати на те, щоб коли в Росії, якщо в Росії почнеться тріск і вона почне розсипатися, на цей момент весь світ має пам'ятати, що Крим незаконно, по-бандитськи, по злочинам анексований. Донбас. Росія ніколи не визнала Донбас не українським. Вона не визнала тих республік. Вони організували там референдуми для того, щоб нам створити проблеми. Вони їх наводнюють російськими паспортами для того, щоб їх всунути назад в Україну і вже там приходять захищати, як своїх граждан. Їм потрібно, щоб в Україні було кілька мільйонів російських громадян, які матимуть подвійне громадянство, підривати нас зсередини. І тому з Донбасом в нас питання, власне кажучи,
нам не треба поспішати його забирати. Ми маємо максимально довго тягнути цей час. От що робив Порошенко? В гарячій стадії, коли у нас ішла війна, коли на нас перли російські війська, ну давайте пригадуємо, Іловайськ, там ж не ополченці, там же ж російські кадри і військові були, це все зафіксовано абсолютно скрізь, всюди. І коли вони перлися, мусив підписувати якісь угоди. І так там були гризня страшна, коли Мінськ 2 підписувалися, читаємо Оланда, його книгу «Спогади», де він пише, що там Порошенко з Путіним говорили тільки на підвищених тонах і кричали один на одного найвульгарнішим матом. Але вони кричали, вони щось добивалися, і ми добилися документи, якого Росія, який Росії кажуть, мінські домовленості вигідні Росії. Чим вигідні, якщо Росія відмовляється виконувати навіть перший пункт мінських домовленостей? Якби вони були вигідні, вона би пішла по пунктах, пункт за пунктом. А і черговість, і пункти Росії не вигідні. Ті ж самі вибори кажуть, так, вибори відбудуться до того, як ми отримуємо контроль над кордоном. А те, що написано, що перед тим обов'язково мають бути здані всі озброєння, мають бути роззброєні всі незаконні формування, і розпущені, і ліквідовані, і всі іноземні війська виведені разом зі своїми озброєннями до виборів. Це має бути. Це все в Мінських домовленостях написано. Росія в них не задоволена, і тому вони хотіли їх переглянути в свій бік, але не в наш. Коли ми говоримо про наш, вони відразу кажуть про непорушність. А потім починають провокувати, а давайте Мінськ замінимо на якийсь будапештський формат. Це ж з Росії думка прийшла. Чому я не розумію, чому наші псевдопатріоти за це хапаються? Ну, дурість, знаєте, патріотизмом не виправляється. Така є біда. Тому насправді, коли ми говоримо про Донбас, його повернення не треба з ним спішити. Тоді, коли Росія не зможе його тримати, коли він буде як гаряча картопина. От американська є фраза, її в нас не дуже часто вживають, гаряча картопина. Коли ви з вогню вихопуєте картопину, хапаєте в одну руку, вона починає пекти. І ви перекидуєте з руки в руку, і у вас є бажання її ж викинути кудись, кинути з рук. От Донбас має бути, як і Крим, гарячою картопиною для Росії. Ну, це робилося. 5 років ми робили, посилювали санкції, вимагали, добивалися. Успішно, ну, треба розуміти, світ боїться ядерної держави. Розуміло, але добивалися. А що ми зараз робимо? Ми зараз руйнуємо антипутінську коаліцію повним ходом. Вона практично зруйнована. Україна стала токсичною, Путін повертається всі міжнародні організації і ще скоро і велику вісімку відновлять. Ну от, за таких обставин фактор гарячої картопини не підходить. Тому що завдання Росії, ми не маємо йти шляхом Росії. Завдання Росії – мир будь-якою ціною, щоб ми визнали, і повернення Донбасу на російських умовах. Формула Штайнмайєра знову. Як можна було підписати так звану формулу Штайнмайєра 2 рази? Один раз рукою Кучми в Мінську, другий раз, причому Кучма після того її розкритикував як смерть для України. А другий раз особисто президентом, тут же не відмажешся, що він не мав повноважень, в Парижі, в комюніке. Ви знаєте, що таке формула Штайнмайєра? Ну, насправді немає. Чому ніхто її не може процитувати жодну фразу? А тому що її не існує? Тому що це насправді пропозиції Лаврова, озвучені в жовтні, чи на початку листопада 2016 року, коли Путін відмовився виконувати те, про що вони домовилися на берлінському саміті четвірки нормандської. І там було вирішено питання, було доручено Штайнмайєру опитати, зрозуміти, що хоче Лавров, і це озвучити. Штайнмайєр озвучив з кількома своїми правками, а приліпилося чомусь назва формула Штайнмайєра. Знаєте, яка основна суть з формули? Це те, що стріляють, не має значення. Головне – провести вибори. От той момент, як ми проведемо вибори, для нас, читаємо, для німців і для французів, проблеми закінчаться. І тому формула Штайнмайєра передбачає, що вибори треба проводити перше за якимось спеціальним, а не за українським законом, окремим спеціальним законом. І момент другий – ті вибори треба провести якомога швидше, в тому числі в присутності можливі російських військ і нерозброєних бойовиків. Мовляв, після того вони будуть владою там, вони будуть частиною української влади, і вони якимось чином адаптуються в Україну. Ми цього хочемо? Ні, ми цього не хочемо. А формула Штайнмайєра це передбачає. Плюс де написано, що йде підтвердження, що Росія піде після тих виборів. Так, це буде формально наша територія. Німці і французи скажуть, миють руки, скажуть, ми все своє вже зробили. А туди наші прикордонники не зайдуть. Контроль, так, ми будемо контролювати. Знаєте, хто буде контролювати? З українськими шевронами, українсько-російськими шевронами будуть контролювати місцева та народна міліція. А наших туди не пустять. Ну, може, митників пустять, а може і не пустять. СБУшники туди не зможуть зайти. Їх там будуть затримувати, арештовувати. Тому насправді, коли ми підписали формулу Штайнмайєра, ми підписали війну. Або поступку і страшний вибух зсередини, тому що країну це просто розірве, або продовження загострення війни. Тому насправді я зараз не бачу перспектив для того, щоб щось згладилося. Закон про відкриття ринку землі активно піднімається парламентом, депутатами, тисячі правок, народ виходить на протести.
те, що обіцялося, не зовсім виконується, очікується референдум, невідомо коли і як це буде з приводу іноземних осіб, які б могли б купувати землю в Україні і так далі. Ваше бачення взагалі нагальності цього питання і шлях його вирішення? Нагальність питання. В 90-му році, коли мій батько, крім того, що став народним депутатом України, В'ячеслав Чорновіл очолив Львівську область. Знаєте, що він перше зробив у Львівській області? Він почав формувати ринок землі на місцевому рівні. Розподіл земель, тоді ж розпустили ми фактично когоспи, вони розвалювалися, видачі, перша це фіксація цих паїв, спочатку присадибні, визнання їх приватної власності. Ніде в Україні цього не було, тільки у Львівській області було. Потім де-факто через 10 років це перенесло на досвід цієї України. Указом Кучми з 2000 року, те, що у Львівській області зробили в 90-му році, перенесли туди. Тому для мене це мій досвід. Я був депутатом тої обласної ради, де був мій батько, ми ухвалювали ці рішення. Тільки ми не могли запустити повноцінний ринок землі, бо його не запустиш в окремій області, його можна запустити у всій державі. Тепер вертаємося до дальших років. Знаєте, коли був ринок землі ухвалений? Зараз вам скажу, це десь 18 чи 23, я вже не пригадую, червня 2000 року. Чому я пригадую так, ну не зовсім точну дату, але так приблизно пригадую, тому що в цей день я прийняв присягу, в цей день я дістав своє перше голосування в Верховній Раді, першу бійку. В зв'язку з ухваленням ринку землі. Ну це було в першому читанні, потім комуністи блокували як могли до 2003 року, коли він був схвалений остаточно і всеціло. Єдине, що ввели, навіть не мораторій. Це називалося затримка в зв'язку з тим, що не прийняті ще якісь там закони. І оці закони вже блокувалися. От маємо вже скільки років з 2000 року. Вони блокуються досі і не проходять жодним чином 20 років. За цих 20 років більша частина землі вже давним-давно продана. Сірими схемами, брудними схемами, абсолютно неприйнятими, створені латифундії. Ну я був знайомий з людьми, які мені хвалилися. Я маю у власності, не орендую, а я маю у власності 200 тисяч гектарів землі. Я знав таких людей. Один з них, ніби всі ми його знали, як великого вугільника, шахтами володів, але насправді він в першу чергу мав аграрні колосальні виробництва і на них заробляв. Інші так само, по кілька сот тисяч гектарів уже люди мають. Вони формально не їхні, вони з них не сплачують жодних податків, але вони переписані, раніше ж можна було на 99 років оформляти оренду з правом успадкування. Ну, 99 років той, хто оформив оренду, вже жити не буде. Відповідно, з моменту його смерті земля взагалі офіційно переходила до нових власників, які теж записували не на себе, на якісь юридичні компанії і тому подібне. Тому насправді, чи потрібний ринок землі? Та як хліб, як повітря потрібний. А тепер давайте глянемо на ситуацію з нинішнім законом. От вчора на якомусь ефірі я почув, як той же депутат з Європейської солідарності Синютка, колишній голова Львівської обадміністрації, сказав, що ця влада зуміла зробити неможливе. Вона зуміла поєднати між собою людей, які 100% за ринок землі, і людей, які 100% проти ринку землі. Власне, в цьому якраз і така дилема. В чому суть? Як так могло статися? Тому що, ну, Європейська солідарність 100% за ринок землі. Голос, ну, ніби теж за ринок землі. Батьківщина, чомусь, правда, тепер. Раніше, коли Юлія Володимирівна була прем'єр-міністром, вона була дуже за ринок землі, тепер вона категорично проти. ОПЗЖ, ну я пригадую теж, як Медведчук в 2003 році збирав голоси, як він підходив до всіх, до мене особисто підходив, перепитував, чи я точно буду голосувати, чи я гарантую, що я буду голосувати, тому що йому треба було, щоб ті голоси були, щоб остаточно закон про ринок землі ухвалити. Зараз раптом проти. Ну, мабуть, тому що не при владі, тому що хотіли б прийняти такий ж самий закон, нехороший закон, поганий закон про ринок землі, але щоб самому дістати доступ до якогось дерибану. Насправді, те, що відбувається, ну, ринком землі це назвати трошки важко. Ринок землі – це, всі кажуть, продати землю. Яку землю продати? Державну, там не так багато тої державної землі, хоча там, де варто було б ввести певні обмеження, там має бути якісь певні, перше, що її має продавати не держава, очевидно, органи місцевого самоврядування, на які лежать на території цих земель. Це ці закони отак в нас зависають, ніби вже воно вирішено, але не до кінця. Другий момент, що треба десь ввести якісь землі запасу, які держава не може продавати. Ну, скажімо, от кримські татари приходять з Криму, ми ж їм в Херсонській області десь надавали, які земельні наділи, то, що було ухвалено рішення, що земельні ділянки надавати ветеранам АТО і тому подібне. Тобто земля має зберігатися в якомусь державному запасі. Але її там і так вже зовсім небагато. Більшість з неї через абсолютно незаконні форми відчуження уже не державна. Те, що ми думаємо, що там мільйони гектарів, їх вже давним-давно нема. Це доки був сірий ринок, доти їх теж відчужили. А тепер, що основне?
Це те, що мають селяни, які є власниками землі. Слухайте, ну та ж сама Юлія Володимирівна свою виборчу кампанію, по-моєму, 6-го року провела на тому, що вона, головне, що вона зробила, вона прискорила видання оцих документів про власність на паї. Тобто вона підтвердила, допомогла людям, дійсно молодець, допомогла людям отримати документи, які підтверджують, що вони є приватними власниками землі. Більшість цих людей, ну 80%, скажімо так, не працюють на землі. Вони цю землю здають в оренду за неймовірно смішними сумами. Вони мають їх здати? Нормально мають. І тому ринок землі треба відкрити для цих людей. Вони мають право свою землю продати, якщо вони так бажають. Те, що розказують наші якісь там популісти, що це хай буде якийсь земельний державний банк, який викуповуватиме. Добре, за які гроші? Ну давайте пенсії всі заберемо, тому що це багато грошей. Людей хочуть багато продати землю, які не будуть на ній працювати. Давайте всіх відберемо пенсію, вчителів зарплати і лікарів. І віддамо в цей земельний банк, щоб він викупив землю і потім не знав, що з нею робити. Або комусь віддавав потім в оренду, бо продавати ж не можна, як вони кажуть. Тому насправді люди, які хочуть продати, мають дістати це право абсолютно вільно. Люди, які хочуть докупити, мають це право дістати. Плюс іпотечне кредитування. Ну, давайте зрозуміємо маленьку річ. Кредит під продукцію майбутню. Які проценти? Ну, високі, дуже високі, тому так, що урожаю може не бути, урожай може не вродити. А кредит під заставу нерухомості чи кредит під заставу землі, відсотки у всьому світі дуже низькі. Причому під такі конкретно речі готові заходити міжнародні потужні іпотечні гравці. Це добре, це приходять дешеві кредити. Ну, у нас чому сільськогосподарство не може рухатися? Бо кредитів нема. За ті кредити, які дають українські банки, ввести сільськогосподарство, в принципі, не можна. І що повинно бути в законі? В законі має бути це все дозволено, але має бути поставлено стопи. От стоп. Не може бути латифундистських цих земельних господарств. Тому що латифундії – це не є ринок землі. Це є монополізація, це є велика спекуляція і це руйнування основ фермерських, скажімо, господарств. Що це означає? Ну, це означає, що ми визначаємо, а скільки середнє фермерське господарство може мати? Ну, на одну людину, там, скажімо, персональне, ну, 500 гектарів – це багато. 1000 гектарів – це є дуже багато. 2000 гектарів – це вже практично неможливо. Тому насправді, навіть те, що зараз 214 тисяч гектарів на 10 тисяч упускається, це все одно під латифундії, тому що потім їх можна незаконно сформувати щось одне. Цього в законі нема. Тобто він зроблений під латифундистів, а не під звичайних людей. Дальше, ну земля – це не просто товар. Ви купили і поклали, десь там на складі хай зберігається. Вона жива. Там має бути питання землекористування і відповідальність за нього. В законі цього нема. Тобто ви можете знищити землю, про це нічого вам не сказано. І пункт третій – походження коштів. Зараз ніби кажуть, що воно мало появитися, контроль за походженням коштів. Тому що коли ви даєте право купувати землю юридичним особам, перевірити, звідки походять гроші, майже неможливо. Тобто мало би бути факт, ну скажімо, конфіскації земельних наділів, якщо виявиться, що вони були продані, скажімо, громадянам країни-агресора. Цього в законі нема. Тобто насправді закон дуже небезпечний, я б, скажімо, при тому, що я бився разом, до речі, поряд біля мене стояли нинішні члени Батьківщини, з одного боку, з другого боку був, скажімо, Олег Тягнебок, і ми в Верховній Раді, вхопившись руками, лупили комуністів, комуністи лупили нас. Зараз чомусь на сторону комуністів перейшли всі ті, хто були з боків від мене. Тому насправді проти цього закону, очевидно, боротися треба. Але, на превеликий жаль, наскільки політичних сил обернули це за збереження колгоспного ладу. Я думаю, що закон вони ухвалять. Це все-таки ліпше, ніж взагалі з мораторієм без закону. Це краще. Мораторій – це найгірший варіант. Але те, що це потягне за собою дуже багато негативних трансформацій, що це буде напруження в суспільстві, що почнуться переподіли не такі, як треба, тому ще раз, там, де латифундисти, там ринку нема. Фермер фермеру найбільше морду наб'є. Але латифундист нашле свою приватну армію, яка стерилізує село і примусить людей перепродати землю. Ну, різницю відчуйте. Тому насправді, на мій погляд, ліпше б цей закон в такій формі не ухвалювали. Хочу ще почути вашу думку щодо закону про медіа, який наразі уже 5 лютого Комітет з питань свободи слова підтримав цей законопроект і рекомендував депутатам його вже розглянути і голосувати, поставити на голосування в першому читанні. Давайте згадаємо, що взагалі-то є два проекти. Готуються два проекти. Один закон про медіа, другий про дезінформацію. Коли ми говоримо про закон про дезінформацію, оскільки там немає чітких, жорстко сформульованих критеріїв, пункт перший, другий, відбувається криміналізація, відбувається перспективи повного закриття медіа або закриття на період, а потім спробуйте його відновити, якщо вам кілька місяців,
довгі терміни, його блокують, за абсолютно дуже часто можуть бути надуманими принципами. Тому переведення цивільного права, цивільної відповідальності, цивільних позовів за образу, честі, гідності, тощо, в форму контролю держави за змістом медіа, це є, це сталінізм. У всьому світі на це зреагували погано. Венеційська комісія, Рада Європи, європейські держави, Сполучені Штати, всі сказали, журналістські спільноти міжнародні, ті ж самі Репортери без кордонів сказали, що цей закон в принципі ухвалювати не можна. Це диктаторський закон, який буде руйнувати свободу слова повністю. Тому що до нього взагалі питань нема. Те, що готує зараз Міністерство культури, це жахливо. Це абсолютно жахливо. Це бандитська річ. Я думаю, що його, можливо, і не запустять в хід. Тому що це занадто скандально. Хіба що дійдуть до такого стану, коли вже Європа нам не указ. Це десь рівень Януковича кінця 13-го року. Давайте згадаємо, що було через місяць. Але насправді для того, щоб запустити такий варіант, це треба вийти на рівень крайного, тому що за такий закон нам можуть влаштувати, скажімо, санкції в ПАРЄ. Наша делегація може бути позбавлена там права, ми можемо бути усунуті з Ради Європи, тощо. Більше того, це може бути підставою для скасування безвізу. Тому про цей закон, я думаю, все-таки поки що йтися не буде. Ним будуть лякати. А потім ніби втихаря проведуть закон про пресу. Ніби, от він же ж не такий страшний. А нас там куча експертів працювало, серед них і журналісти, і все. Але цей закон, насправді, от тут теж лихо від розуму. Цілком не дурні експерти з медіасфери, яких я особисто знаю, готували ті норми і казали, так чекайте, а тут же, що це правильно. І ніби це правильно. Тільки забувайте, що за цим всім стоїть недобросовісна можливість недобросовісного виконання. Коли ми пишемо закон, ми маємо згадати про двох людей. Перше – дурень, друге – узурпатор. От кажуть, правила безпеки на дорогах треба писати для дурнів, а не для мудрих людей. Мудра людина і так здогадається, а для дурня треба розписати, що от це так треба зробити, і туди не можна, і то не можна, і то не можна. Так само тут. Одна річ про дурнів, але в такому законі дуже важливо, щоб згадувати, що є узурпатори, які завжди під нього підведуть якісь певні норми. І цей закон під узурпацію, під диктатуру дає підстави. Скажімо, перше, він вводить можливість тотального контролю за журналістами, обмеження прав журналістів взагалі. Введення розподілу журналістів на правильних і неправильних, офіційних і неофіційних. І для офіційних має бути якесь підтвердження якоюсь спільнотою. Відразу почалася кампанія. Я, до речі, дуже погано ставлюся до Національної спілки журналістів. У мене конфлікт особистий з її керівником був за певні там речі, коли він захищав відверто ватні ресурси і тому подібне, там чи відверто ватних журналістів. Але менше з тим. Це все-таки є певна з історією спілка. Виявляється, вона її зараз дуже активно дискредитують, доказують, що вона не може бути отим критерієм. Тобто має бути створено. Як виявиться, потім це буде якоюсь громадською організацією, журналістською, яку створять кілька медіа, які будуть дуже наближені до влади, не обов'язково реально існуючих медіа, які сформують цю спілку, і всі, хто стануть членами цієї спілки, будуть офіційними журналістами. Всі, хто не стануть, а на них не будуть поширюватися ті права, які все-таки в журналістів є. Це і, зокрема, і кримінальна відповідальність за перешкоджання журналістській діяльності тощо. На них це поширюватися не буде. А далі йдуть певні моменти загальної відповідальності, які стосуються, в цьому законі вони теж є, не так, як в законі про дезінформацію, які будуть стосуватися і тих журналістів, які не дістануть статус офіційних, а там можна ввести ще десяток бар'єрів, і освітніх, і тому подібних. А потім застосовується загальний критерій до неофіційних журналістів. І нам в цю сферу вводять людей, які, скажімо, фрілансери, блогери. Людина, яка пише в Фейсбуці, вона виявляється теж неофіційний журналіст. Я хочу згадати, що де таке було? В Росії таке було. Я пригадую цей російський закон років 3 назад, як його ухвалювали. Він зараз в Росії діє. І зараз дії окремих блогів розцінюються за кримінальним кодексом саме про дезінформацію. Це те все точно, це все, що роблять зараз у нинішній владі, це копія дії Росії 3 роки назад. І далі виявляється, що ваш блог, ваш допис Фейсбук, якщо його процитує хоча б одне засоб масової інформації, він вже стає публічним документом, який відбувся в пресі. Тобто навіть ви можете на своєму владному якомусь процитувати з негативними оцінками. Але ви його процитували, після цього блогера можна уже притягувати до прямої відповідальності як журналіста, дезінформатора і тому подібне. І от тому здавалося б, ніби такий напівнейтральний закон про засоби масової інформації, насправді він несе дуже багато ризиків.
І їх, щоб побачити, треба просто зрозуміти, що коли є зла воля, цей закон можна використати. Якщо не буде злої волі, ну так, він нейтральний, він ніякий. Він не ліпший, не гірший. Він нічого, до речі, доброго не привносить. Але якщо буде зла воля, не можна задушити не тільки засоби масової інформації, але й індивідуальний вияв позицій. Коли у нас вже абсолютно незаконно виносять строгі догани військовим за допис у Фейсбуці, хоча це абсолютно незаконно, нема таких обмежень. Обмеження є тільки два. Перше, військові не можуть бути членами політичних партій. Друге, за підзаконним актом, який, до речі, законність його можна оспорювати, але він, логіка в ньому є, принаймні, військовим в соцмережах заборонено згадувати, що вони є військовим Збройних сил України. Саме, що вони належать до Збройних сил там. Тому що, ну, це ніби якась підказка шпигунам, які можуть на них виходити, хоча і так можуть. Все інше дозволено. І коли у нас такі речі вже робляться, ну, треба розуміти, що зла воля є. І тому такий закон, який дає можливість цих людей локалізувати і вивести під відповідальність, ну, мені здається, він є дуже небезпечним. Але він є, має всі шанси на ухвалення, тому в нас загроза є. Ви, як людина, яка має багаторічний досвід роботи в парламенті, активної політичної діяльності, чи плануєте ви в майбутньому знову активно займатися політичною діяльністю, чи то в парламенті, чи, можливо, на іншому рівні, чи хочете повернутися в політику в таку більш активну? Ну, я досі один з тих, хто, на відміну від депутатів, читає законопроекти. От я читаю, я їх аналізую, я іноді публікую такі речі, іноді для замовників своїх готую аналіз. Я пишу законопроекти іноді, теж маю таку річ. Я можу бути депутатом. Питання, чи я хочу. І чи я зможу. То, власне, суть. Тому то вся штука. Чи я хочу? Ну, знаєте, я в 12-му році пішов з Верховної Ради, пішов болісно. Я пробував перемогти ще раз на виборах, я програв виборчу кампанію в 12-му. І для мене було, ну, якимось шоком певним, коли я почав відчувати, наскільки відбулося спотворення мислення, оцінок. Колись нам покійний Іван Степанович Плющ, колишній спікер, говорив таку фразу. Ми раз були в одній депутатській групі, він казав: «Хлопці, не сидіть в тій тому Верховному Совєті більше двох созивів, бо звідти кожен з вас отаке трошки больне вийде». Ми сміялися, нього, ми кажемо, ти ж там 5 чи 6 відсидів. Він каже: «От я вже больне, ви по собі побачите». Я вийшов з Ради, я раптом почав розуміти, що в Верховній Раді ти починаєш під себе перебудовувати дійсність. Мені треба було рік, щоб позбутися того. Мені допоміг Майдан, Революція Гідності, через рік вона повністю очистила мозок, провітрила. Чи я хочу знову зараз попасти в ту країну викривлених зеркал, я не впевнений. Якщо я навіть захочу, бо іноді досадно, коли я дивлюся, ну які ідіоти сидять в Верховній Раді, які взагалі не розуміють, про що йдеться, а я все це розумію, я ж знаю, я ж там можу, то в мене є другий дуже хороший стримуючий фактор. А за які гроші? Грошей в мене нема. Пункт перший. Пункт другий. Я відомий своїм досить незалежним і жорстким характером. Терпіти я не буду. Я від Ющенка пішов, коли Ющенко, всі знали, що він буде президентом. Коли вже ніхто не сумнівався, пішов на ЗО Ющенку. Ну тут, правда, на ЗО собі зробив в кінцевому рахунку. На що мені було перця до Януковича, я не розумію. Ну мене туди фактично так підштовхнули, я попав. Довго я там не пробув, буквально за пару років, коли вже ніхто не сумнівався, що Янукович крок за кроком наближається до президентства, я з Януковичем пересварився на смерть і пішов звідти. І немає гарантії для інших те, що я звідкись теж не піду. Тому що я не позиціонер, я дисидент. Я починав з дисидентства, з радянських часів, а дисидент – це трошки інше. Це певний цінностний фактор. І ти не думаєш, що тобі підходить та чи інша політична сила. Ти думаєш, що тобі підходять ті цінності, які там сповідуються, ті правила, ті принципи. І ті взаємовідносини. Ну, от в мене якось не дуже складалося з принципами, правилами, взаємовідносинами більшість політичних сил. Я не думаю, що хтось захоче особливо мене брати, тому що це треба змиритися з певною самостійністю. А сам, ну, сам не заробив я на Верховну Раду, скажімо так. Дякую вам за позицію, дякую за точку зору, дякую за коментарі. Сподіваюсь, ще зустрінемось.